мене зустріч, у мене зйомка записано. Зустріч з одним з волонтерів, який переїхав з Америки жити в Україну. Військова капеланка Лариса Когут розповідає про свій розклад на день. Каже, його планує з вечора та записує, аби нічого не забути. П'є каву на одному складі та вирушає на інший, аби збирати чергову допомогу на фронт. Тут на жінку вже чекають друзі-волонтери. Ми готуємо зараз відправки на фронт. У нас буде десь 4 відправки в гарячі точки, тому сьогодні вантажимо і сьогодні будемо відправляти. Водночас вантажать і допомогу людям, у яких згорів будинок. Це жінка, вона сама капелан, чоловік і брат на війні. В них повністю згорів будинок і не підлягає відновленню. Тому готуємо ще туди відправку нашим героям, які постраждали вже від пожежі. Дорогою жінка розповідає, поїздки на фронт ділить на волонтерські та капеланські. Якщо волонтерство, то місія привезти допомогу. По-перше, покрити їхні потреби там, тому що вони є такі нагальні, є дуже гострі, особливо там медикаменти, оптика і так далі. Якщо це капеланська робота, то більше душпастерська робота. Капеланка розповідає, за духовну допомогу хлопці дякують постійно. Це для мене сама велика подяка, це коли ти приїжджав туди на фронт, а потім вертаєшся сюди і ти спілкуєшся з родинами, ти спілкуєшся з ними, ми залишаємося з друзями, вони вітають зі святами, вони дякують, діляться якимись новинами гарними, коли ми тут на весіллі в них гуляємо, коли в них діти народжуються. Лариса Когут розповідає, стати капеланкою вирішила, коли у 2014-му почала возити допомогу на передову. У мене є досвід, у мене є освіта, у мене є наукова ступінь магістра з богослов'я. Я можу допомогти, вмію молитися, а чому б ще не допомогти тим, що люди потребують. І дійсно це варто їм життя іноді, невір'я. І треба навчити їх вірити. Жінка розповідає, давно розучилася боятися, немає почуття страху навіть на передовій, бо відчуває відповідальність за інших. Найважче ж у роботі капелана, каже, це ховати друзів та знайомих. Найважче це бути на похоронах. Це саме, мені здається, страшне, саме важке, саме болюче. Найважче це коли ти приїхав з фронту, тільки спілкувався з людиною, приїжджаєш, дивишся, вже виставляють фотокартку, що його цієї людини вже немає. Це неможливо пережити, до цього неможливо звикнути. Нині жінка мріє лише про перемогу. Каже, понад усе хоче, аби її онуки виросли у відбудованій країні і ніколи не знали, що таке війна. Наталія Старенець, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.